такі постріли на військовому полігоні побачиш нечасто. З гусеничного броньованого тягача МТ-ЛБ випустили ракету вартістю як легковий автомобіль. Це вдало відстрілялась 93-я бригада оперативного командування «Схід». Дощ, вітер, поганий звук і слизька дорога не завадили хлопцям добре спрацювати, адже мають досвід. Первый раз пуск делать очень страшно, конечно, блин, руки дрожат. Мой первый пуск был это в 2013 году, полтора года мы были в зоне АТО, где тоже работали боевыми машинами, но, к сожалению, пуски мы не делали. Над пуском ракети працює три людини – командир-оператор і механік. Отак установка «Стріла-10» шукає ворожий об'єкт. Ціль – оцей світлячок. Знаходиться на відстані кількох кілометрів від установки. Ракета влучає або проходить близько. Це вдала спроба. За реальних бойових дій так можна було б знешкодити вертоліт противника, безпілотника, то і літак. Стрільби – не лише навчання, а й змагання між оперативними командуваннями. В сухопутних військах Збройних сил України проводиться конкурс на кращий взвод військ протиповітряної оборони сухопутних військ, який озброєний зенітно-ракетним комплексом ближньої дії. Загалом конкурс проводили 4 дні. Учасники долали водяні перешкоди на швидкість, укомплектовували тягач ракетами і тренувались максимально оперативно застрибнути в танк. Для результату відмінно це треба зробити за 12 секунд. Екіпаж, по місцям. За підсумками змагань, перше місце посів взвод оперативного командування «Схід». Другими стали вояки з ОК «Захід», а бронза дісталась ОК «Південь». Уже наступного тижня переможець буде представляти сухопутні війська на аналогічному конкурсі ЗСУ, який теж буде проходити на Рівненському полігоні. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».